його тяжкістю. А дівчина при самій дорозі задалеко коло мене плавки вибирала. Та почула, що я плачу, прийшла, привітала. П'ятирічний Роман із Канади декламує свій улюблений вірш Тараса Шевченка. Таких малюків, які до дня народження українського класика спеціально вивчили його творчість, зібралось близько сотні із 22 країн світу. Організатори кажуть, аби створити єдиний ролик та зібрати якомога більше дітей, працювали не один місяць. Усе заради єдиної мети. Щоб кобзар в руки взяла вся українська родина, щоб над найдорожчою книгою нашого життя працювала мама, тато, дідусь, бабусі і працювали їхні діти. Щоб діти від мами і від тата зрозуміли, що це є важливо, що це є необхідно для того, щоб ти себе пам'ятав, відчував і розумів українцем. Читали кобзареві твори і наживо у актовій залі Львівської політехніки. Тут малеча уже з різних кутків України. Дітвора запевняє, вчити Шевченкові твори дуже легко. А ще, як знаєш його біографію. Він прислав для України славу. А ця слава не умре і не загине. Назавжди, але якщо нападе на Росія, то треба воювати. Якщо ми нападемо, то вони будуть воювати. Він був поет, художником. І він ще був козачком у пана. Любив дуже малювати. Упродовж кількох березневих днів, коли вшановуватимуть Шевченка, ролики з віршами кобзаря у виконанні європейських малюків демонструватимуть по всьому світу, де живуть українці. Аби знання та пам'ять про великого Тараса знали навіть у найвіддаленіших кутках планети, організатори обіцяють наступну акцію зробити ще масштабнішою.